Зараз атака Шахтаря правим флангом. Там крило Савченко з м'ячем рухається. Один в один проти суперника він опиняється, але задовго м'яч обробляє, хоч і входить до штрафного майданчика. Савченко виконує подачу Мальченко. Постійна передача від Мальченка. Зачіпається за м'яч Савченко 1-0. Рахунок відкрито. Сьома хвилина поєдинку. Тіло зараз передача на Мальченка проходить. Савченко і заруба вже в штрафному майданчику. Капітан тягне м'яч. Мальченко 2-0. Савченко запускає Місюру, той в штрафному майданчику вже. Передача від оборонця. М'яч у заруби і що? Все-таки від голкіпера Колос. Зворотна передача на Ротара проходить, той входить в штрафний майданчик. Прострільна передача, є удар і блокується від захисника, але не зумів Колос як слід м'яч винести. Ще один удар, рикошет, і це 3-0, Ілля Будяк з другої спроби так і забуває. Зараз заруба м'яч зупиняє і таки забуває, міг віддати у цій передачі. Ротар забуває п'яте, ну і Кирило Ротар цим забитим м'ячем каже, підпочиться навіть.